Привіт, хлопці і дівчата! Вирішив зняти ж таки відео про переробку наших поїлок і годівничок для екструдованого корму, але стала нагода в кінці праці сьогоднішньої нашої екструдером. Знову робимо запас, але в цей раз більший запас корму, щоб порахувати, наскільки ж його вистачить. Вирішив показати вам його роботу. Придбали ми цей екструдер в Техномарш Строй. Модель його називається КГ-100. Попередні відоси у нас є на каналі, тому кому хочеться побачити більш детальний огляд там і все інше, можете подивитися по посиланням в описі під даним відео. Зараз я трошки відгорну. Воно, звісно, не заб'є, але навіщо ці експерименти? А зараз робимо невеличку паузу, я вам покажу наші поїлки і годівниці. В принципі, мінімальні затрати по часу і коштам, але тепер більш універсально. Так, ну ось ми в нашому свининцю, де у нас свиноматки сидять. Значить, зараз я вам і покажу це все діло. Вже вони хрумтять нашим екструдованим кормом, я тільки-но насипав спеціально, щоб було видно, що до чого. Значить, все по плану. Щоб хотілося зразу сказати, трішки не по темі. Значить, купили ми на пробу таку штучку, яка називається килимок для підігріву поросят. Ось вони лягають, виходить, він шириною 40 см, висотою 2 см і довжиною 1,20 м. Ми його поклали на два вольєри, тут він прикиданий, виходить, соломою трішки. Зараз спробую відгорнути, ось він, синього кольору. Ну, це трошки грязненький він, але він синього кольору. Гріє він, значить, 80 Вт бере потужність його, гріє 30 градусів. Температура цього самого полотна. Воно якби таке пластмасове, не пластмасове, з якогось сплаву, як то кажуть. Ось, дуже добра штука, але рахуйте, враховуйте те, що якщо у вас у свининці буде, ну, не температура менше 15, да, як хоча б потрібно для свиней, ну, в даному випадку, як у нас, десь тут 17 до 20, може бути, як морози, зараз, звісно, трошки більше. Він вас не спасе від цього, якщо у вас у приміщенні буде низька температура. Це, якби, плюс вдобавок для поросяток, щоб вони лягали на тепленьке, на сухеньке і добре вигрівалися. Значить, не дивіться, що тут біля такої свиноматки лише трійка поросят. Це була наша провина в плані того, що не було місця у станках на той час, коли вона плодилася, поросилася точніше. І вона величенька в нас вже, одна зі старих свиноматок, і дуже, ну, вона передавила, сімох чи восьмох передавила. Ну, це, як то кажуть, не зовсім її біда, це наша біда чи провина. Тобто тут ще раз впевнилися в тому, що станки все-таки це тема. Тема, тому що у нас навіть зі здоровими свиноматками таких проблем не було. Максимум, що могла зробити здорова свиноматка за весь час нашого хазяйнування в станку, якщо вона сидить після опоросу, то це одне. І то дуже рідко. А так, знову ми наступили на ті ж самі граблі, але чисто за того, що не було просто куди її саджати. У нас 4 станка були на той час зайняті. Так що отак, от по килимку добра річ, але враховуйте свою температуру приміщення. Це якби плюсик буде, такий невеличкий. Значить, далі йдемо сюди, пробую підсвітити телефоном. Ця у нас трошки намахана свиноматка, зараз буде на мене харчати і кидатися. Не дуже вона любить мене і взагалі нас усіх. Значить, що ми використали? Отакі от, взяли каністри старі з-під солярки, там з-під цього вимили, щоб не воняло. Нічого там зайвого не було з сумішей, ну, тобто, щоб вона була приблизно, ну, можна сказати, чистою. Врізали штуцерочок один, потім з'єднали це все трійничком пластмасовим отаким ось на два виходи, щоб один бак у нас на два оцарки, виходить, на двох свиноматок. Ну, ємність там приблизно літрів 15, що залишилось, 15-16, що від 20-літрової каністри залишилось, приблизно. Але цього... Тихо, диви, хотіла куснуть мене, зараза така. Але цього, в принципі, вистачає. Бачите, до кінця дня ще декілька літрів є. Звісно, трошки їх час від часу потрібно мити, як бачите, осад утворюється, але це все інша справа. Головне, що вода є, і вони її п'ють, в принципі, нормально. Значить, що у нас? Трійничок, і пішли шлангочки до ось таких ось сосків. Соски, звісно, купляли. А ну, вухо прибери. Чу-чу.
Соски, звісно, купляли. Не для свиноматок, просто для поросят від 30 кілограмів. Отак вони номерувалися на сайті, де ми купляли. Ну, неважливо де, ціни приблизно у всіх однакові. Отак от зараз спробуємо. Ось він, виходить, на висоті від землі сантиметрів 50 приблизно, до 50, приварений такою проволочкою, якби муфта приварена, і вкручений в нього сосок. Тобто розбирається, чистить, мить, без питань, без проблем. Тихо! Без питань, без проблем. Так само і сюди, ось на цю сторону теж щось сподівається. Ось, бачите, якраз демонстрація. Супер, молодець. Демонструй, демонструй. Трошки капає мимо, звісно, рота, але, ну, це таке, оп, попила все, молодець. А ну, зараз спробуємо надавити. Поки... Бо ще за руку схватить. Ну, загалом, отака картина. По коритам у нас ми приварили обмежувачі на ліву і на праву сторону в виді кутків, щоб не вигортали на ліву і на цей фактор. І листи оцинкованого такого заліза тоненького ми прикрутили, прибили на закліпки, точніше, ось сюди, з цієї сторонки, щоб зручно було висипати. Тобто відром я отак же ж сиплю, і в стіну ударяється в желізо, і падає все в корито, як треба. Ось воно лежить, це все діло вже на місці. Ось якось так. Нічого складного немає, корита стоїть, залишилися всі старі, просто обмежувачі по куткам, по сторонам, точніше, в виді кутків приварили, щоб не вигортали. І такий лист желіза, щоб зручно було висипати сухий корм. Сюди ми нічого не варили, бо тут корита примикається прямо до стіни. Тут воно трішки по-іншому висить. Просто, о, диви, яка це, розетка яка. Трішки просто приварили кутки так само, щоб не вигортали. Але буває ось, вон викидує. Вон, бачите? Але малиші, в принципі, почали вже збирати, тобто, ну, таке, не без страт, звісно, не зовсім, але, тим не менш, краще, ніж на каші, як було раніше. Так що так, друзі, так, робимо паузу, зараз підемо до великих наших, покажу там, як у нас у великих влаштовано. Так, ось так у нас тут у великих зроблено, каністри тут, правда, ну теж, щоб більшу ємність залишити, вирізали не повністю, щоб менше пилу попадало в каністри. Але принцип той же, абсолютно той же. Тут приблизно десь по 18, по 19 літрів позалишалося, на день вистачає. Тобто у нас 2, 4, 6, 8, виходить, тут свиноматок разом з хряком сидять. Ось він наш хлопчик. Дивіться. Блін, погано, що світить треба. А, не. Хрячина, диви. Андрон ми його звемо, Андрюшка. Ти. Все нормально? Все, те, порядок тут? Ось, значить, що у нас тут? Бачки без стрінічків, кожен індивідуально на ліву і на праву сторону на оцарки. Шланги, штуцерки йдуть, приварені під кутом 90 градусів, тут, як бачите, поїлки. На висоті теж десь до 50, точніше 50-60 сантиметрів. Ну ось, свиноматка якраз і показує. Я думаю, ну вода є? А, є. Ось біжить воно тут трошки краще, ми отвори зробили в поїлках тут більші, бо свині здорові, щоб всім вистачало, швиденько попив і відійшов, як то кажуть. Аналогічно і на тій стороні, висота і все, і тут, і все абсолютно одинаково, як і тут. Значить, що у нас тут? По коритам, давай покажу по коритам. Значить, корита ці, ну, це ми тут і годуємо, як холодна пора року. Влітку будемо там переробляти ті корита, що на дворі, ну, робити під це діло, але то буде, як тепло вже буде. Значить, корита у нас були з такої 420-ї труби, тут і там аналогічно з цієї сторони теж таке саме приварене. Ми зробили тільки обмежувачі зліва кутки і такі поділи на три, виходить, да, три відділи. Але зараз всі стають, що ті стають, що ці стають, як висипаю їм палички, всі стають, всі нормально їдять. Тут у нас зараз таке півдрабіна насипана з помийцями давали, вони п'ють, їдять таке, як то кажуть, даємо, помиєш, куди ти будеш дівати помиї, палички ж не будеш поливати, а півдрабінку мочимо, вони їдять, хай, як то кажуть, їдять. То свиня, як бачите, п'є, чи це кабан наш, а ні, це свинка наша. Так що отак от. Дякую за перегляд. Отакі ми зробили переробки. Невеликі, але все ж працює нормально, все нормально. Якщо треба буде, може щось десь модернізуємо. Але поки що випробування проходять достойно.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, дивіться нові і старі наші відоси. До побачення!